Щорічно за програмою підтримки обдарованої молоді в Україні благодійна організація «Президентський фонд Леоніда Кучми Україна» присуджує імені стипендії студентам 6 провідних вишів з різних регіонів України. Серед них ось вже 7 років поспіль і студенти Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, єдиного у стипендіальному списку приватного університету. 17 вересня голова фонду Леонід Кучма власноруч вручив цьогорічні премії 5 кращим студенткам вишу. Вони, за словами президента університету Бориса Холода, доводили, що гідні цієї нагороди протягом тривалого часу. Це кращі студенти на протязі определеного періоду. Перший рік навчання, другий рік, 3 роки підряд, 4 або 5 магістратура. Это лучшие из лучших с первого курса, с 1 сентября каждого года отбирается постепенно. И ученым советом и ректоратом отбирается такой конкурс, идет. І в університеті це постійно з 2009 року. За словами голови фонду президента України 1994-2005 років Леоніда Кучми, інвестування в науку – це один із головних факторів розвитку країни. А молодь потрібно стимулювати в першу чергу мислити, сумніватися, шукати. На вас вся надія. На вас надія в тому, що на життя ви повинні дивитись своїми очима. Своїми очима з точки зору давати оцінку всім процесам, які відбуваються в Україні. Бо якщо хтось, в тому числі викладачі, скаже, що це так, ставте завжди це під сумнів. Обов'язково треба подумати, а дійсно це так. Цього року для одержання стипендій фонду університету було рекомендовано 5 студенток різних спеціальностей. Серед них міжнародна економіка, економіка підприємства, маркетинг, фінанси і кредит, а також товарознавство та експертиза в митній справі. Для кожної дівчини стипендія стала знаковою подією студентського життя та стимулом до подальшого розвитку. Я не чекала отримати цю премію. Взагалі, я изначально люблю учиться. Обучение – это для меня что-то важное в жизни. Я 11 лет закончила золотую медалью и просто пришла в университет, чтобы получать знания. Затем я узнала, что может быть такая премия. Я даже не могла подумать, что мне такое предоставится. Я дуже счастлива, не сподівалася я її отримати, але все ж таки якась краплинка надії у мене в душі була. Щодо розпорядження цими грошима, я вважаю, що все ж таки ці гроші я інвестую у своє навчання. Так як я люблю цей університет, можливо, я в майбутньому залишусь після закінчення, я вступлю на магістратуру та залишусь працювати в моєму коханому університеті. Мені дуже приємно, звісно, ця награда за мої, як би сказати, такі от деякі заслуги. Я горда за себе, за своїх батьків, за преподавателів. Я как бы потрачу эту премию, эту стипендию на себя, на инвестирование в будущее, на обучение, оплату за обучение в университете, возможно, за оплату какие-то курсы дополнительные. Я считаю, что лучшая инвестиция – это инвестиция в свое будущее и лично в себя. Я очень старалась и много училась, чтобы получить эту премию. И эта премия, она стала как бы знаком, подтверждением того, что я могу чего-то добиться в жизни сама, своими знаниями, своими умениями и навыками. В будущем я не хочу останавливаться на достигнутом, просто закончить университет и где-нибудь работать. Я хочу использовать свои возможности, возможно, отправиться за границу, получать образование. Там я наберусь необходимого опыта. І затем я применю його в Україні, щоб допомогти нашій країні в її становленні і в економічному розвитті. Наша дочь всю жизнь любить учиться, вона закінчила школу з золотою медаллю. Звісно, це логічне продовження такої отличної, хорошої учоби, звісно, досягнення таких результатів. По завершенні церемонії вручення іменних стипендій студенти Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля мали можливість задати питання Леонідові Кучмі. Звісно ж, в першу чергу молодь цікавили мирні перемовини в Мінську і ситуація на сході країни, а також бачення подальшого мирного життя країни, яке будуть розбудовувати саме вони.